Це зупинка громадського транспорту на виїзді з Білої. Місцева жителька Любов Бабій чекає на автобус, щоб доїхати до сусіднього села Плотича. Мені треба було поїхати в Плотичу до сестри. Зараз їхав автобус і бачив, значить він мені не зупинив в зв'язку з тим, що тут все загороджено. Водій автобуса Роман Чура розповідає, взяти людей, які чекають на зупинці, немає права. Зняли зупинку, дійсно, знак «зупинка заборонена». А якщо зупиняємось, то зупиняємось на свій страх і ризик. Дивлюсь в зеркало, нема нікого, там не бачу я поліції. Тоді я зупиняюсь аж за перехрестям на обочині. Депутат Білецької сільської ради Євген Грицишин розповідає, зупинка громадського транспорту на цьому місці існувала впродовж майже 60 років. Тут зупинялися рейсові автобуси, які курсують у Залозецькому напрямку. Після того, як був проведений ремонт даної дільниці дороги в селі Білої, пропала зупинка. Поставлена огорожа, як ви бачите, прохідні автобуси не зупиняються. І вони аргументують тому, що нема зупинки. Щоб відновити зупинку, місцеві жителі телефонували на урядову гарячу лінію, каже Євген Грицишин. Півтора місяця назад звернулися на урядову лінію, є вже дві відповіді від обласної держадміністрації за підписом заступника Ігора Гайдука. І є відповіді від управління автомобільних доріг про те, що вони плануються до кінця року зробити. Але дана команда, щоб відновити ту зупинку. Сільський голова також звернувся з листом до Тернопільської служби автомобільних доріг, яка була замовником ремонту дороги поруч із зупинкою, розповів заступник голови Білецької сільської ради Михайло Гнецько. 3 листопада нам дійшов лист від служби автомобільних доріг України. Служба автомобільних доріг Тернопільської області розглянула ваші звернення і повідомляє, що підрядні організації, тобто яка виконувала дані роботи, дану вказівку демонтувати пішохідне огородження та встановити відповідні дорожні знаки для відновлення автобусної зупинки на автомобільній дорозі Р-39 Броди-Тернопіль-Біла. Вже пройшов на сьогоднішній день, пройшов місяць, на даний час поки що немає ніякої реакції. Інженер обласного управління служби автомобільних доріг Ігор Василюк каже, зупинку мають передати на баланс служби. Тільки тоді її відновлять. Державне підприємство «Інфропроект» має нам передати акти введення в експлуатацію даного об'єкта. І все, значить, коли ми будемо мати документи, що ми беремо його на баланс, тоді ми вже розпоряджаємося виконанням робіт на цьому об'єкті. Як тільки передають нам на баланс цю ділянку, ми тоді розгороджуємо і робимо заїзд до автобусної зупинки. Заступник голови облдержадміністрації Ігор Гайдук розповів, чому зупинку ще не відновили. Були певні проблеми з проєктом, який вони зараз при ремонті використовували, і внесли зміни до документації. Відповідно, надали гарантії, що на протязі 2 тижнів буде відновлена автобусна зупинка. Любов Гадомська, Оксана Галіяш, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопільщина.